Так, всім доброго дня. Вітаю присутніх на секції радіотехніки і комунікації. Значить, секцію було зареєстровано 7 доповідей. Зараз присутні доповідачі по 3 доповідях. Значить, дуже радий, що все ж таки нам вдалося зібратись. Зважаючи на певні складнощі, які нам забезпечує життя. Ну і сподіваюся, секція, незважаючи на якісь проблеми, пройде достатньо цікаво. Значить, ну, загалом я планував на одну доповідь 15 хвилин, включаючи обговорення з врахуванням того, що у нас було 7 доповіді. Ну, мабуть, 7 не буде, тому час у нас не настільки жорстко обмежений. Хоча я прошу все ж таки доповідачів вкладатись приблизно в 10 хвилин. Так, значить, прошу. Перша доповідь. Віктор Кононов. Hyper-threading efficiency in multi-threaded signal processing. Будь ласка. Так, зараз. Видно екран? Але PowerPoint видно, не презентація. Розшарте весь. А, нормально, тепер все. Будь ласка. Розробка програмних засобів, призначених для практичної роботи з сигналами та для моделювання телекомунікаційних систем, може бути реалізована із застосуванням методів паралельної обробки. Для програмування задач з паралельною обробкою даних може використовуватись як C, C++, так і інші мовні платформи та мови, наприклад, Java або MS.NET. Переваги багатоядерної архітектури сучасних процесорів можуть бути використані на цих платформах, але ефективність розпаралелювання обробки даних в багатьох випадках вимагає додаткових досліджень та оптимізації. Раніше ми досліджували таку ефективність на прикладі використання одновимірної згортки з варіюванням обсягів даних, які підлягають обробці, та деяких архітектурних особливостей реалізації програм. В даній роботі виконана перевірка ефективності використання технології Hyper-threading. Процесорне ядро, що підтримує таку технологію, може зберігати стан відразу 2 потоків виконання. Воно містить по одному набору регістрів та по одному контролеру переривань на кожне логічне ядро. Інші елементи фізичного ядра є спільними. Операційна система розуміє таке ядро як 2 логічних. Поки одне логічне ядро очікує, наприклад, дані з пам'яті, обчислювальні ресурси фізичного ядра використовуватимуться як іншим логічним. При малій кількості фізичних ядер виграш швидкодії сягав приблизно в 1.5 рази. Дослідимо цю перевагу на більш сучасних процесорах з керуванням частотою та більшою кількістю ядер. Виконаємо дослідження часу виконання деякої задачі, характерної для моделювання процесів в галузі радіотехніки, для якої більшість обробки даних може бути розподілена по потоках, незалежно так, щоб потоки не зупинялись для очікування результатів інших потоків. Використаємо фільтрацію двовимірною згорткою малої апертури великого масиву даних. Великого масиву даних, масиву пікселів деякого зображення. Для тестування була розроблена програма на технології MS.NET. У цьому фреймворку є реалізація паралельного циклу методом Parallel4, який частково замінює автоматику OpenMP. Але, як показали попередні дослідження, Parallel4 не завжди працює ефективно. Наприклад, його використання для реалізації двовимірної згортки для фільтрації зображень призвело до збільшення часу виконання порівняно з однопотоковою архітектурою. У той же час явно запущені потоки виявилися ефективними для такого завдання. Тому використовувався явний запуск потоків. Для дослідження була обрана група процесорів AMD та Intel, декількох сучасних за архітектурою поколінь з різною кількістю фізичних ядер – від 2 до 8.
Усі ці процесори підтримують Hyper Threading, тобто система бачить ці процесори з подвоєною кількістю ядер. Час виконання тесту для зазначених процесорів в залежності від кількості потоків, наведених в цій таблиці. На цьому слайді наведена залежність від кількості запущених потоків для зазначених процесорів за номерами 3 і 6, збільшення швидкості розрахунків в порівнянні з однопотоковим виконанням. Можна побачити, що в рамках використання апаратних ядер для різних поколінь процесорів зростання швидкодії є майже пропорційним до кількості потоків. Деяка відмінність від пропорційності пояснюється зменшенням частоти до базової. Однак при умові запуску кількості потоків, що перевищує кількість апаратних ядер, може спостерігатись навіть зменшення швидкодії при додаванні додаткового потоку. Крім того, використання навіть усіх логічних ядер на сучасних поколіннях надає менший відсоток виграшу, ніж навіть на старих поколіннях, що може бути пояснено кращою оптимізацією апаратного ядра, за рахунок чого зменшується його простої. Зазначені результати узагальнені на цьому слайді. Дякую за увагу. Так, дякую. Будь ласка, питання, якщо є. Я так бачу, питань немає, в принципі, доповідь. Трохи ближче до комп'ютерних технологій, ніж до радіотехніки. Так, ну тоді перейдемо до наступної доповіді. Так, будь ласка, Станіслав Гос, мабуть, буде доповідачем. Так, я правильно зрозумів? Так. Значить, original capacitive type conductometric sensor for measuring electrical conductivity of liquid by the high frequency Z-metric method. Будь ласка. Так, зараз рушаю презентацію. Доброго дня, шановні учасники конференції. Зараз до вашої уваги буде представлена доповідь на тему оригінальний кондуктометричний датчик ємнісного типу для вимірювання електропровідності рідин високочастотним Z-метричним методом. Доповідач – здобувач освіти другого курсу ОС-магістр Святослав Гос. Хімічний аналіз є засобом контролю виробництва і якості продукції в різних галузях господарства, такої як хімічної, металургійної, гірничодобувної, нафтодобувної промисловості, також інших видів індустрії. Від рівня хімічного контролю, оснащеності лабораторій приладами, методами та реагентами залежить розвиток багатьох підприємств і науки в цілому. Науковою основою хімічного аналізу є аналітична хімія, яка протягом століть була основною частиною хімії. Методи аналітичної хімії використовують в молекулярній біології, біохімії, дослідженнях і аналізі харчових продуктів, фармацевтичних препаратів, матеріалів особливого ступеня чистоти, об'єктів навколишнього середовища тощо. В аналітичній хімії використовуються хімічні, фізичні та фізико-хімічні методи, які ще називають інструментальними. Серед фізико-хімічних методів чільне місце посідають електрохімічні методи внаслідок їх різноманіття, високої чутливості, точності результатів, безінерційності, швидкості проведення аналізу, а також можливості автоматизації. В рішенні здач власне електрохімічного аналізу актуальним стає конструювання спеціалізованих електродів, що дають можливість отримати відгук завдяки контакту електродів з молекулами речовин або їх фрагментами. Одним із поширених електрохімічних методів аналізу є кондуктометрія. Цей термін поєднує методи визначення фізико-хімічних величин та методи аналізу, засновані на вимірюванні електропровідності електролітів. Кондуктометричні датчики поділяються на контактні та безконтактні. Контактні датчики характеризуються тим, що в процесі вимірювання досліджувана речовина знаходиться в прямому контакті з електродами кондуктометричної комірки. При використанні ж безконтактних датчиків досліджувана речовина зв'язана з вимірювальним колом індуктивно або через ємність. Наявність в контактних датчиках поляризаційних явищ на електродах вносить додаткові похибки в результат вимірювання. Крім того,
Контактні датчики виготовляються із дорогих матеріалів, таких як золото чи платина. І при роботі з хімічно-агресивними розчинами є великий ризик руйнування контактів. Безконтактні ж датчики позбавлені поляризаційних явищ на електродах і застосовуються для вимірювання електропровідності концентрованих розчинів і для роботи в агресивних середовищах. Тому при виконанні поставленого завдання було вирішено виготовити безконтактний датчик і попередньо провести комп'ютерне моделювання роботи його еквівалентної схеми. Загалом всі методи кондуктометрії за типом вихідного сигналу поділяються на дві групи – аналогові та частотні або дискретні. До складу аналогових відносять контактні та безконтактні. Дискретні також бувають контактні, безконтактні або комбіновані. Аналогові і контактні поділяються на контактні за постійним струмом та за змінним струмом, а безконтактні – за зміни манче та вече струму. Подальшу класифікацію можете побачити на слайді. В результаті роботи з літературою було визначено, що серед всіх наявних методів кондуктометрії найбільш широко використовуються саме високочастотні методи. Це пояснюється можливістю використання ємнісних, індуктивних та комбінованих комірок, також простотою конструкції та високою чутливістю. Тому було обрано високочастотні методи. До основних високочастотних методів вимірювання належать Z-метричний та Q-метричний. При застосуванні Z-метричного методу комірку із повним опором Z вмикають в коло синусоїдального змінного струму з частотою, що не змінюється. За змінами величини струму через комірку або ж величини падіння напруги на комірці визначають величину зміни повного опору комірки або провідності. В Q-метричних методах можуть бути використані як ємнісні, так і індуктивні комірки, які вмикаються в паралельний або послідовний коливальний контур. При зміні електропровідності досліджуваного розчину змінюється величина розсіюваної потужності в коливальному контурі, що призводить до зміни добротності. Зміна добротності визначається за змінами величини струму, що протікає через контур, або ж змін напруги на коливальному контурі. Порівняно з індуктивними, ємнісні комірки мають простішу конструкцію, менші габарити та вагу приводу. Незважаючи на те, що в кіометричному методі можуть бути використані як ємнісні, так і індуктивні комірки, а в Z-метричному лише ємнісні. Останній дозволяє проводити вимірювання електропровідності як гарнопровідних, так і поганопровідних розчинів. І окрім цього, чутливість при вимірюваннях Z-метричним методом можна значно підвищити, якщо за комірку вімкнути в послідовний або паралельний коливальний контур, що налаштований в резонанс із частотою напруги зовнішнього джерела. Тому було поставлено завдання провести комп'ютерне моделювання роботи еквівалентної схеми ємнісної кондуктометричної комірки для високочастотного Z-метричного методу. Взагалі кажучи, кондуктометрична комірка – це доволі складний елемент вимірювального пристрою. Величина питомої електропровідності іонних провідників описується рівнянням 1. Для обчислення електропровідності розчину на підставі цього виразу необхідно знати константу комірки LDS, яку важко визначити прямим вимірюванням довжини посудини та площі поперечного перерізу. Тому на практиці прийнято застосовувати стандартні водні розчини хлористу калію, величина електропровідності яких при різних температурах відома з великою точністю, і після цього визначати константу комірки експериментально. На першому етапі роботи було зібрано еквівалентну схему для вимірювання електропровідності Z-метричним методом. На вхід схеми було подано змінну напругу амплітудою 1 вольт та частотою 100 кГц. В результаті було визначено оптимальні значення ємностей C1 та C2 і розраховано розміри контактів. Після цього, змінюючи частоту вхідного сигналу, було отримано залежності струму через комірку від величини опору R1. З графіки видно, що струм через комірку при 50 кГц майже не змінюється. Натомість при 1 МГц даний струм змінюється найбільш інтенсивно. Даний факт, а також те, що найбільший коефіцієнт передачі спостерігався на частоті 1 МГц, спонукав при виконанні роботи працювати на високих частотах. На наступному етапі роботи, змінюючи частоту вхідного сигналу, було вимірено залежності суофази між вихідною та вхідною напругами від величини опору R1, а також оцінено рівень спотворень вихідного сигналу за значенням клір-фактору. З рисунків видно, що збільшення частоти джерела сигналу призводить до зменшення абсолютного значення суофази між вхідною та вихідною напругами. Особливо це помітно, коли опір розчину більше 1 Ома. Так, при опері розчину 20 Ом суфази на частоті 1 МГц становить -1,21 радіан, а на частоті 50 кГц – -1,55 радіан, і демонструє тенденцію до зростання. Значення клір-фактору, як видно з рисунку, також зростає із збільшенням опору R1 до значення, на якому спостерігається його максимум, після чого клір-фактор зменшується. Для частот 1 МГц, 750 кГц та 500 кГц дані значення опору R1 становлюють
30, 60 та 70 Ом відповідно. Тому з міркувань зменшення ступеня спотворення вихідного сигналу є доцільним працювати на низьких частотах порядку 50 кГц. Рішення працювати на високих частотах порядку 1 МГц є раціональним у випадку, коли розчин характеризується малим значенням опору R1. До висновків з даної роботи належить те, що комп'ютерне моделювання роботи схеми для вимірювання електропровідності з етметричним методом з застосуванням ємнісної комірки показало, що збільшення частоти вхідного сигналу призводить як до збільшення величини струму через комірку, так і до розширення діапазону зміни струму при зміні опору. Збільшення частоти вхідного сигналу призводить до зменшення фазового суму між вхідною і вихідною напругами, особливо це помітно, коли опір комірки більше 1 Ома. При збільшенні частоти вхідного сигналу також зростає значення клір-фактору вихідного сигналу, і його залежність від опору комірки носить екстремальний характер з явно вираженим максимумом. Отже, частоту вхідного сигналу слід обирати не лише з міркування рівня вхідного сигналу, а й спиратись на рівень його нелінійних спотворень. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, питання. Шановні, якось активність проявляють? Давайте так, ладно, я почну запитувати, може хтось приєднається. Ну, а взагалі, яка мета використання цієї комірки? Мета використання даної комірки для виявлення та моніторингу так званих матеріально-речовинних каналів витоку інформації, що взагалі детальніше було описано в кваліфікаційній роботі магістра, але тут при цій доповіді я про це не зазначу. Ну, може, скажіть декілька слів, яким чином у нас знаходяться канали витоку, оскільки ну, не всі знають вашу студентську роботу, яку ви попередньо десь захищали. Ще не захищав. Ну, поясніть, що це за канали витоку. Тут не всі спеціалісти у захисті інформації. І як саме ця комірка дозволяє їх знаходити? Як відомо, то до так званих при матеріально-речовинним каналам витоку ведеться так звана радіаційна або хімічна розвідка, і при цьому, щоб отримати демаскуючі речовини, то найчастіше достатньо взяти проби цих речовин в рідкій, твердій або газоподібній фазі. І датчик, який розроблявся, він розроблявся, і подальша робота спрямована на те, щоб можна було виявити, які саме речовини розчинились, там їх концентрацію. Ну, ось є деяка охоронна територія. Я так розумію, ось ці канали витоку, щось там змінюється, якісь речовини в оточенні охоронного середовища. Я правильно зрозумів? Так, правильно. Так, тобто треба встановити десь цей датчик, наприклад, в ґрунті, щоб побачити, чи є якісь там витоки в ґрунт. А чому не можна взяти пробу цього ґрунту і в лабораторії дослідити ну, чимось більш щепливим? Чим використання такого датчика краще? Тому що при виявленні розчинених речовин береться комплексний характер вихідного струму, що вимірюється його і модуль та фаза, що не всі сучасні ПЛД дозволяють робити, як що було виявлено при огляді літератури з даної тематики, і також дослідженнях в маркетингових дослідженнях на ринку. Дякую. Кому ще питання є? Так, я прошу присутніх якось активність проявляти. Ладно, немає питань?
Тоді переходимо до наступної доповіді. Дякую. Артем Кононенко, Dynamics of Distributed Raman Gain in Telecommunication Through Wave, RS and G з номером Fibers. Доброго дня. Мене чути? Так, добре. Доброго дня. Вашій увазі представлена доповідь на тему динаміка розподіленого ВКР підсилення у телекомунікаційних волокнах TrueWave RS та D652. Авторами даної праці являються Кононенко Артем, Філінський Георгій Станіславович, Жиров Геннадій Борисович та Титова Олена Іванівна. Мета та мотивація дослідження. Існує значна кількість експериментальних досліджень, що дозволяє досліджити оптичне підсилення за допомогою ефекту комбінаційного розсіювання ВКР. Однак проблема динаміки ВКР підсилення в цих роботах дослідження недостатня. Аналіз літератури показує, що навіть у стандартах для волокна D652, що широко використовується у телекомунікаційних системах, зазначається, що нелінійні параметри або параметри ВКР волокна є предметом дослідження у всьому світі. Це підтверджує актуальність нашої роботи. Постановка задачі. В основу представлених розрахунків покладена модель заданої накачки, яка забезпечує достатню точність обчислення в умовах розподіленого підсилення відносно слабкого сигналу за рахунок більш потужного, щонайменше в два порядки за величиною помпування. За цих умов безрозмірний коефіцієнт підсилення токсової хвилі G1OFF можна представити в аналітичному вигляді формула 1. В логарифмічному масштабі коефіцієнт підсилення G1OFF в децибелах матиме вигляд формули 2. Наведені рівняння 1 та 2, що складають основу моделі заданої накачки, цілком застосовані для аналізу ВКР підсилення достатньо слабких сигналів, менше ніж 1 мВт, за рахунок помпування набагато більшою потужністю більш ніж 100 мВт. Головний параметр, невідома величина GR, яка знаходиться під експонентою, був розрахований нами раніше, використовуючи формулу 3. Отримана нами гаусова декомпозиція, де експериментальний профіль досить складного континуального типу, як для стандартного волокна D652, так і для досліджуваного TrueWave RS волокна зроблена декомпозиція за формулою 3. Знайшовши всі параметри, ми змогли побудувати в аналітичному вигляді ось ті складні профілі ВКР підсилення. Для декомпозиції профілів волокна TrueWave RS було обрано 10 гаусових компонент, а для декомпозиції профілів стандартного кварцового волокна 8 гаусових компонент. На даному слайді наведено результати моделювання. Зображена залежність розподіленого ВКР підсилення від довжини передачі сигналу для трьох потужностей помпування, які генерує єдине джерело на довжині хвилі 1425 нанометрів. По вертикальній шкалі стоїть коефіцієнт підсилення G1OFF, по горизонтальній довжина в кілометрах. Червоною лінією – це TrueWave RS волокно, синьою лінією – це стандартне D652 волокно. В таблиці представлена динаміка ОНОВ коефіцієнтів ВКР підсилення в залежності від зміни потужності помпування та характеристичні відстані максимального підсилення сигналу L-максимум, повної прозорості L0 та половинного загасання потужності сигналу L1/2 у волокні TrueWave RS у порівнянні із такими ж даними для стандартного волокна D652. При потужності накачки 100 мВт у волокні D652 ця потужність нижча порогу підсилення. Для TrueWave RS волокна відстань повної прозорості L0 становить 15 км. Точки, які стоять на рівні 0 дБ, ми називаємо довжиною повної прозорості. При потужності накачки 200 мВт у волокні D652 відстань повної прозорості становить 20,5 км. Для TrueWave RS волокна відстань повної прозорості становить 44,5 км. При потужності накачки 300 мВт у волокні D652 відстань повної прозорості становить 40 км.
Для труби ВРС волокна відстань повної прозорості L0 становить 69 км. Також в таблиці наведені результати моделювання при потужності накачання 400 мВт. У волокні D652 відстань повної прозорості становить 57,5 км. Для труби ВРС волокна відстань повної прозорості L0 становить 93 км. Висновки. Отримані результати в кількісному вигляді демонструють переваги волокна труби ВРС в порівнянні зі стандартним волокном з чистого кварцу D652 при ВКР підсиленні. Дані показують, що при потужності накачування 100 мВт ВКР підсилення є в труби ВРС волокні, але не досягає порогу підсилення в стандартному кварцевому волокні. При підвищенні накачування до 200 мВт довжина половинного загасання потужності сигналу, тобто мінус 3 дБ, збільшується з 36,5 до 61 км для волокна труби ВРС. Для стандартного волокна G652 довжина половинного загасання потужності сигналу збільшується з 26 км до 41,5 км. При подальшому підвищенні накачання до 300 мВт довжина половинного загасання потужності сигналу збільшується з 61 км до 84,5 км для волокна труби ВРС. Для стандартного волокна довжина збільшується з 41,5 км до 57,5 км. При подальшому підвищенні накачання до 400 мВт відстань, на яку потужність сигналу зменшується на 3 дБ, збільшується від 84,5 км до 108 км для труби волокна, для стандартного волокна від 57,5 до 73,5. Отже, результати демонструють, що волокно труби ВРС має кращу ефективність і здатне передавати сигнали на більшу відстань порівняно зі стандартним волокном D652 з чистого кварцу. На цьому моя доповідь закінчена. Дякую за увагу. Так, дякую. Будь ласка, в кого є питання? Ну, знову мені доведеться. Будь ласка, поверніться на попередній слайд і висновки. Значить, ось ці кілометри 41, 57, це довжина яка? Чим вона визначається? Ще раз. Це довжина половинного загасання потужності сигналу, тобто мінус 3 дБ. Так, ось тобто у вас є на вході в це волокно сигнал, і відповідно на цій довжині воно затухає до певної величини, правильно? Так, в два рази. Так, і фактично ВКР підсилення у вас має призначення зменшити фактично затухання сигналу, правильно зрозумів? Так. Так, і ось для цього треба в це волокно загнати певну потужність накачки, і фактично відбувається підсилення за всією довжиною волокна, правильно? Так. І виникає тоді питання, яким чином вводиться накачка, так, ось ви різні рівні накачки досліджували, там 200, 300 мВт, сам сигнал накачки, він також затухає в цьому волокні? Чи він якось хитро вводиться з різних точок? Він вводиться спочатку волокна, потужність, ну, можна обирати. Тобто він вводиться на початку цієї ланки разом з сигналами, правильно? Так. В моделюванні враховувалось те, що накачка затухає, чи просто вважалось, що на протягом цієї довжини накачка саме такого однакового рівня? Враховувалось, тому що нами був обраний саме профіль ВКР підсилення, в якому там враховувалось затухання. Ну, фактично, накачка. У вас є на вході накачка деякої потужності. На цих кілометрах вона буде значно менша. І не на 3 дБ, а мабуть ще більше. Так? Враховувалось те, що там на різних ділянках накачка буде мати різний рівень. Так. Тобто це точна накачка на вході? Чи в моделі бралася стабільний рівень накачки? Брався стабільний рівень накачки, але в нас є. Ось затухання, тобто стоксова компонента,
затухання та на частоті накачування. Там знизу вказано альфа П і альфа С, тобто 0,2 дБ на кілометр та для і 0,3 дБ на кілометр. Ну, це зрозуміло, але це відповідає ситуації, коли рівень накачки по всій довжині однаковий, а цього не буде. Ні, ну, коли я не чув про ці кілометри, в мене такого питання не виникало, а кілометри – це серйозно. Будь ласка, Юрій Станіславович, ви хотіли щось як співавтор додати? Ні? Так, і ще одне питання. Поясніть, ось що це за волноводи TrueWave і G652, в чому різниця, чому були обрані саме вони? Бо, вибачте, тут не всі спеціалісти в цій галузі, і, мабуть, ці пояснення було б цікаво почути. Ну, G652 – це стандартне кварцеве волокно, воно використовується дуже поширено, а TrueWave RS – це більш спеціалізоване волокно для швидкісних передач даних. Так, а фізично, чим вони відрізняються? Матеріал, розміри? TrueWave RS, воно з мінімізованою дисперсією. Тобто також кварц із якимись добавками? Також кварц, але воно одномодове. Та хвилиночку, воно одномодове, модовий склад формується поперечними розмірами, мабуть, все ж таки. Ну, так, там поперечні розміри відрізняються. Тобто різниця в основному в розмірах цих двох волокон? Ні, ще різниця чимось в тому, що TrueWave RS, воно з мінімізованою дисперсією саме. Так, а яким чином можна мінімізувати дисперсію? Чим? Більш того, не в середовищі, мабуть, а все ж таки в волокні? Домішками. Волокно. Дякую. Будь ласка, може, в когось все ж таки з'явились питання? Так, ну, на жаль, ні. Так, то мені ще раз дякую доповідачу. Значить, у нас... Ясно, потрібно там, так. Да? Ну, як співав там. Будь ласка, якщо є ще... Ну, таке пояснення у нас тут час є, да? Так. Артем, поверніть слайд, з якого почали, де постановка задачі. Там ось. Номер 2, там чи не? Ось. Ось ці формули. Отут от на цих формулах розшарте екран, там, щоб видно було. Да? На цих формулах видно, що підсилення, ВКР-підсилення, і накачка, як ви правильно сказали, там, то і накачка, і сигнал вони загасають. Однак задана накачка тут залишається. Підсилення сигналу за рахунок загасання накачки відбувається не на всій довжині, за рахунок її загасання. Так, зараз. От. А на довжині, яка називається L-ефективна. Ось ця довжина, вона там задана для цих волокон. Справа тут в тому, що задана накачка, вона це. Якщо у вас там на довжині, скажімо, відповідно, там 16 чи 20 кілометрів на L-ефективне, загасання відбувається в два рази при 0,2 дБ, да? То накачка із 100 мВт, грубо кажучи, падає до 50, а сигнал з 1 мВт падає до 0,5 мВт. І для компенсації сигналу потрібно всього від накачки забрати всього 0,5 мВт. І це якраз от підстава для використання заданої накачки. А тут от є загасання на стоксовій частоті, тобто на сигнальній частоті, і є загасання, яке для накачки відбувається. Секундочку, тобто... І інше, да. Так що тут... Секундочку, тобто підсилення відбувається не на отих 50-100 кілометрах, про які йшла мова, значно менше довжини? Ні, так? Тобто ці формули враховують саме це, що підсилення відбувається. А телефективно, ось здесь от. Це додатній от этот всплеск, от этот, коли ви від нуля з 1 мВт на початку починаєте підсилювати там до певних там децибел. А потім це підсилення за рахунок загасання накачки, воно зменшується і переходить знову в 0 дБ. Так? І це приводить до того, що у вас існує так звана довжина
повної прозорості. На кінці отам от цього горбеля, коли він знову починає проходити через нуль, от формули дають оцю довжину, на якій у вас відбувається відновлення сигналу до початкового стану. І він розрахував всі ці величини. А волокно G652, яке там 30 там, років вже лежить, це стандартне одномодове волокно в телекомунікаціях. TrueWave – це спеціально зменшена дисперсія, це фірма японська. Яким чином вони досягли це, вони тримають в секреті. Там і розподіл домішок, і, скоріш за все, там саме розподіл показника заломлення, він впливає на модовий склад випромінювання таким чином, що, в принципі, дисперсія набагато менша. Тобто неоднорідно за радіусом волокно? Да, саме серцевина. Серцевина неоднорідна за радіусом, чи там W там є. Ну, в принципі, вони не кажуть, ці японці не кажуть, що таке TrueWave. Вони просто говорять, купляйте у нас, і воно найкраще в світі. З цього приводу. От. Ну, а стосовно нелінійних параметрів, то коли подивитися оці, там є посилання на, як ми сказали, от recommendation into TG652, бачите, 2016 року. Якщо його проаналізувати, то оці стандарти кажуть, що проблема нелінійних параметрів залишається. Це проблема, в якій ведуться інтенсивні дослідження. Ну і це якраз свідчить про те, що от актуальність його от цих розрахунків якраз от визнана навіть такими стандартами американськими. Ну це я хотів так, як невеличке доповнення. На жаль, було б це краще, щоб це розповів там наш... Ну нормально, ви співавтор. Ну, я розумію. Так, дякую. Може, у когось ще якісь питання виникли? Можливо, виникли, да, тому спільними зусиллями. Ну, трохи розібрались з цим моментом. Може, через це з'являється інтерес до чогось з боку трохи, ні? Ну, так. Да. Тут головне, що стандартне волокно, воно, в принципі, може слугувати. В чому от перевага ВКР-підсилення? Що ви можете поставити там, вести потужність накачки на якомусь там періоді, от, і отримати не замінюючи саме волокно, і, скажімо, воно працювало з 1 гігабітом швидкість передачі, ви хочете зробити там 3-4 терабіти на ньому. Ну, рекорд, правда, там на спеціалізованих там, тих, волокнах там 300 терабіт зараз передають там і так далі. Ну, в цьому головна ізюмінка, як то кажуть, G652. Тобто TrueWave розроблялась для інших, не для спеціальних застосувань ВКР, а для компенсації дисперсії. Там була проблема. Свого часу за рахунок дисперсії в ДУТі, я ще пам'ятаю на зарі, як то кажуть, це, дипломні роботи студенти писали і... Там вони розраховували таким чином, що волокно не зможе пропустити більше 1 гігабіта. Ну, ми зараз знаємо, що це. І головною причиною саме матеріальна дисперсія була, яка обмежувала. Ну, так трошки, як то кажуть, попрацювали фізики і компенсували дисперсію в волокні TrueWave RS. І тепер вони там застосовують це волокно для швидкісних там, 40, там, 160 терабіт. Отакі от використовуються зараз ці канали випромінювання. Ну, але як воно буде працювати, якщо використовувати як активну речовину для того, щоб підсилювати ще сигнал, ну, цим не займалися. Ну, от у нього виникла така можливість, і, в принципі, він вам порівняв і в кількісному вигляді показує, що от G652 можна отримати підсилення, однак TrueWave, незважаючи на те, що у нього переваги є і по дисперсії, але от майже в 2 рази воно буде краще по дальності передачі інформації. Оце все, що я хотів тут додати. Дякую. Так, тоді, значить, з цією доповіддю ми закінчили. Значить, у нас за час інших доповідей з'явився ще один з співавторів, Сергій Сисенко, ви будете доповідати? Доброго дня, чути мене?
Чути? Будете доповідати? Так, буду доповідати. Так, значить, дякую. Добре, значить, тоді значить, наступна доповідь у нас. Peculiarities of calculation of boost DC-DC converter based on PWM controller with current control. Будь ласка. Так, доброго дня, ви бачите мій екран? Так, все нормально. Добре, отже, у вашій увазі пропонується доповідь на тему особливості розрахунку підвищувального DC-DC перетворювача на основі шим-контролера з регулюванням за струмом. На даному слайді ви бачите спрощену структуру DC-DC перетворювача, саме підвищувального перетворювача. Він складається з індуктивності, з ключа, з діода і з навантаження. Коли ключ відкривається, відбувається накачка енергії в індуктивність. Коли ключ закривається, за рахунок РС самоіндукції, енергія з котушки передається в навантаження, і котушка в цей момент включається послідовно джерелом РС. Керує транзистором шим-контролер. Його блок-схема спрощено показана на слайді. Отже, з періодом Т тактового генератора у нас на початку цього такту відкривається транзистор. І схема слідкує за струмом цього транзистора. Коли струм досягає певного критичного значення ІМ, яке я буду називати струм відсічки, транзистор закривається до кінця періоду Т, і в цей момент енергія з котушки передається в навантаження. У даному на даній схемі ви не бачите кіл зворотнього зв'язку, які стабілізують напругу. Вони завжди є в DC-DC перетворювачах, але в даному випадку вони мені не треба, тому що я буду досліджувати максимальну енергію, яка передається в навантаження. Отже, ну і чому саме шим контролер з регулюванням за струмом? Тобто ось тому, що він робить відсічку за струмом. На даному слайді ви бачите приклад осцилограми струму дроселя, і ця осцилограма поділена на такти генератора. В n-тому такті струм починає протікати з якогось значення, який залишився від n-1 такта, досягає відсічки, транзистор закривається і відбувається передача енергії в навантаження, струм падає, потім починається все знову в n-1 такті. Використані позначення. ІН струм кінця n-того такту, ІМ струм відсічки, вихідна напруга, період тактового генератора, індуктивність дроселя і енергія, яка передається в навантаженні у кінці n-того такту, тобто енергія передана за n-тий такт. Тут зручно перейти до безрозмірних параметрів. Отже, безрозмірний струм, як бачите, чому він дорівнює, максимальне значення, зрозуміло, одиниця. Тобто міняється від 0 до одиниці. P – це відношення напруги виходу і входу. P завжди більше одиниці, тому що в даній конфігурації напруга виходу не може бути менше напруги входу. Час безрозмірний. Безрозмірна індуктивність. Значення цієї індуктивності відповідає одиниці. Ну, тобто, коли значить ці індуктивність відповідає одиниці, ми маємо таку індуктивність, коли при напрузі є за період Т струм від нуля доростає до ІМ, ну, або навпаки спадає від ІМ до нуля. Ну і безрозмірна енергія. Якщо у нас індуктивність перетворювача безрозмірна, ми зараз говоримо все про безрозмірні параметри, менше певного критичного значення L0, ось як ви бачите, яке значення, то для будь-яких значень N, тобто для будь-якого циклу, і для будь-яких відношень напруги виходу до входу CP, ми маємо таку ситуацію, що кожен цикл починається з нуля і падає в нуль. Причому, коли L дорівнює рівно L0, то він рівно падає в нуль в кінці такту. А коли L менше за L0, то падає ще до завершення такту. І ось у такому режимі у нас відбувається, у такому режимі у нас омега ента. Омега ента описується ось таким от виразом. Якщо ж у нас індуктивність більше за L0, уже все не так просто, тому що струм в якомусь n-1 циклі не впаде до нуля, і в n-тий цикл отримує в спадщину значення струму, яке залишилось від n-1, не нуль. І тоді можливі варіанти. Може бути так, що струм досягне відсічки і впаде до нуля до завершення циклу. Може бути так, що він впаде, ну, або впаде до нуля рівно в кінці циклу, або не впаде до нуля. І може бути так, що при великих індуктивностях він взагалі не досягне струму
і М, тобто відсічка, не відбудеться. І от якщо припустити, що в нас реалізовується саме середній випадок ось цей, то тоді робота перетворювача описується ось таким рекурентним співвідношенням, з якого можна отримати ось таку форму для струму і N для будь-якого значення N. Як бачимо, у цій формулі у нас є ДП, нагадую, відношення напруги виходу до напруги входу в степені N. І зрозуміло, що якщо по модулю ось оцей вираз менше одиниці, то при зростанні N, ось цей от доданок, він буде по модулю зменшуватись, і струм буде прямувати до ось такого значення. Але якщо цей от множник більше по модулю одиниці, то ми отримаємо коливання, які будуть наростати якби з часом, ну, з кожним циклом N, і крім того, одниця мінус P менше нуля. Тобто ми будемо отримувати якби струм менше нуля. Струм менше нуля бути не може, це буде означати просто, що порушилось ось це припущення про те, що ми знаходимося в тому другому випадку, коли в кожному циклі відбувається відсічка і струм не досягає нуля до завершення такту. Отже, дане співвідношення має досить вузьку сферу застосування, тоді, коли у нас P менше двійки. Ось це еквівалент тому, що одниця мінус P по модулю менше одиниці. І тоді у нас все добре і струм виходить на стаціонар. У інших же випадках такого от простого аналітичного співвідношення не виходить, і довелося написати програму мовою C++, яка змоделювала перетворювач в усіх інших випадках. І ось що вийшло. Ось на даному слайді показана залежність середньої енергії, тобто енергія взята там за 1000 циклів і відношена до одного циклу, від індуктивності. Як бачимо, для випадків P 1,4, 1,8, тобто напруга виходу по відношенню до напруги входу менше, як у два рази більша, у нас є ось таке монотонне наростання, що абсолютно точно відповідає ось цьому виразу, і все дуже легко розраховується. Але для випадків P, починаючи з двійки, тобто коли напруга виходу в два рази більше напруги входу, у нас з'являється немонотонність. І ця немонотонність тим більше, чим більше у нас відношення напруги виходу до напруги входу. Ось цей же самий графік, але в якому область немонотонності показана більш детально. Ось тут, ось ці от прямі вказують на значення індуктивності L0. Це та індуктивність, коли у нас струм, починаючи з нуля, доходить від січки і падає рівно в нуль в кінці циклу. І, як я вже казав, у цьому режимі у нас поведінка перетворювача передбачувана і монотонна. І це видно ось з моделювання. А ось цими от лініями показані точки, де у нас завершується зона немонотонності для кожного значення P. І якщо подивитися на значення ось оцих індуктивностей, то воно відповідає значенню індуктивності, другому критичному значенню індуктивності L1, яке дорівнює P мінус 1. І при такому значенні індуктивності струм котушки від IM за період T падає рівно в нуль. Отже, чому виникає немонотонність? Немонотонність виникає тому, що при певних значеннях індуктивності у нас в певних циклах відбувається ось такий випадок, коли у нас струм падає в нуль раніше, ніж закінчується цикл. І у цей ось час не відбувається передача енергії навантаження. Тобто перетворювач працює в холосту, простоює. Далі було пораховано відношення безрозмірної енергії до індуктивності для того, щоб оцінити масогабаритні показники дроселя. Тут передбачалось, що індуктивність дроселя прямо пропорційна, ну, тобто енергія дроселя, яка може він накопичити, прямо пропорційна до індуктивності, тому й поділили на L. І виходить так, що ось така от питома енергія
виходить практично на поличку до значення індуктивності L0, а потім починає спадати. Це означає, що найкращі масогабаритні показники виходять тоді, коли L менше дорівнює L0. Ну, краще брати L0 для того, щоб досягнути максимальної енергії. Висновки. Отже, перший висновок – це те, що якщо у нас вихідна напруга менше по два рази більше за вхідну, то в нас все добре описується аналітичним виразом і все досить монотонно. Якщо ж у нас не так, то тоді у нас з'являється немонотонність, і це треба враховувати при побудові перетворювача. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо побудувати перетворювач з відношенням напруги в 5 разів, то треба орієнтуватися на мінімум характеристики, тому що якщо ми будемо орієнтуватися на якийсь, наприклад, ось цей максимум, то тоді при якихось похибках індуктивності ми скотимось в мінімум і не отримаємо те, чого очікували. Ну і третє, для того, щоб досягнути все ж таки найкращих масогабаритних показників, варто обирати індуктивність на рівні L0. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, питання. Знов доведеться мені. Значить, наскільки я зрозумію, ви взяли деякий пристрій, стандартний, так, і в принципі, ну, розповсюджений, скажімо так, і його повним чином модифікували. Чи я правильно зрозумів? Ну, не те, щоб пристрій, скажімо так, схема або принцип побудови підвищеного DC-DC перетворювача, це дійсно стандартний принцип. І ось ми взяли цей стандартний принцип і застосували до нього Shim-контролер з регулюванням за струм. Це також, ну, якби стандартний клас Shim-контролер. Ну, стоп, взагалі, ну, ваша зміна напруги фактично на основі Shim, взагалі, правильно? Так. Так чимось ваша схема відрізняється від інших реалізацій помножувача напруги на основі Shim? Ну, наприклад, міг би бути Shim-контролер не з регулюванням за струмом, а просто буде міняти скважність за якимось алгоритмом, ну, дивитись на вихідну напругу, міняти скважність, навіть не контролюючи струм. Можна і так робити. Тобто якась зміна у вашій роботі, в цьому, те, що ви пропонуєте, якась зміна схеми є чи ні? Чи є підбір параметрів? Ні. В даній роботі пропонується не схема, в даній роботі пропонується підхід розрахунку, оскільки такого підходу я не бачив ніде. А, тобто схема готова, ви просто, значить, під її розрахунок змінюєте щось. Да, тобто в даному випадку пропонується саме підхід у розрахунку, а не схема. Схема – це більш-менш типова річ, яка в більшості випадків використовується. Ну, в результаті ваших розрахунків якісь параметри будуть відрізнятися від того, що розраховується більш звичним способом? Чи вона дає ті ж результати? Мабуть, щось відмінено в параметрах? В більш звичному способі орієнтується якраз на ось такий от режим розривних струмів дроселя практично, тобто на індуктивність L0. Це і було досягнуто як висновок, що для досягнення найкращих масогабаритних показників варто робити. Але з іншого боку, даний розрахунок дозволяє зробити перетворювач, який буде працювати і в інших режимах, або принаймні ось чому ще суть. Якщо ваш перетворювач працює при змінному P, тобто при зміні напруги зі виходу, тоді ви не можете його побудувати так, щоб він був, ну, в усіх режимах працював ось при такій індуктивності, тому що ви зміните P, і у вас зміниться вже потрібна ця індуктивність, а реальна індуктивність вашого дроселя буде незмінна. І тоді ось цей розрахунок дозволяє вам побачити, як ваш перетворювач поведе себе при зміні вихідної напруги, тобто яку енергію ви можете з нього викачати, і як вам краще все ж таки підібрати цей дросель, щоб вам не потрапити в, ну, наприклад, щоб ви будете орієнтуватись на мінімум, ви будете знати точно, що при такому дроселю, при такому-то співвідношенні напруги виходу і входу, ви точно отримаєте ось, от, наприклад, якщо говорити про цей мінімум, 0,4 середньої енергії, ви точно отримаєте. Реально буде показник кращий. Ну, ось в такому плані.
А ось, до речі, ось в цьому випадку якась нестійкість не виникає? Ні, нестійкості не виникає. Це просто середнення за велику кількість циклів. І там виникає те, що певна є нестаціонарність у тому, що один цикл у нас працює у такому режимі, інший ось такому, а при великих індуктивностях може бути такий режим. І вони чергуються один за одним, і це от аналітично важко прослідкувати. Зрозуміло. Будь ласка, ще питання, може, з'явилося? Так, немає. Я ще раз дякую доповідачу за цікаву доповідь. Зараз я подивлюсь, чи з'явився ще хтось. Здається, ні. Тобто у нас з цими доповіді було заслухано 4. Цікаво те, що всі доповіді були присвячені трохи різним цікавим моментам. Була доповідь, яка стосується оптимізації засобів моделювання. Була доповідь з використання нелінійної оптики для потреб телекомунікації, чи, як зараз треба казати, електронного зв'язку, звикаємо до нового терміну. Була доповідь стосовно засобів інформаційної безпеки, і була доповідь, ближче до електроніки, до проєктування тих складових елементів, які можуть бути частиною якоїсь телекомунікаційної системи. Ще раз можу всім подякувати за участь, доповідачам за плідні доповіді. На цьому, мабуть, будемо закінчувати роботу нашої конференції. Може, ще хтось щось хоче сказати? Тоді закінчуємо доповідь. Всім дякую. Конференцію, сесію конференції. Всім дякую.